среди своих. Можно прочитать, пожалуйста. Ну вы... Что вы так боитесь, переживаете? Угу. Мы сейчас свои покажем. Микола Алімович, так? Тищенко Микола. Я зрозуміла. Що це? Ну, незважаючи на те, що я заявляла відвід, вже в судовому порядку розглядається заява про відвід прокурора Київської області Бондаренка, який вас призначив. Ну, я все ж таки вислухаю, на якій підставі ви мене сьогодні запросили. Я вам розкажу, скажіть, будь ласка, хто вас представляє? Для початку, давайте так, для початку, до надання будь-яких документів, я хочу дізнатися, чого ви мене сьогодні викликали. Надайте мені, будь ласка, документи, хто вас буде представляти? Хвилинку. Присутні. Я Склос, Оксана Володимирівна. Хочу дізнатися, ви прес-секретар надіслали на адресу електронної пошти мого секретаря повістку про виклик мене сьогодні. Для допиту. Хочу дізнатися свій статус і на підставі чого він виник. Добре, я вам все скажу, тільки сторонні люди хай вийдуть. Ні, сторонні люди не вийдуть, тому що ці сторонні люди є моїми колегами. Я прибув для контролю за проведення даної процесуальної дії. Вона проводиться відносно адвоката. Фіксування порушень, якщо будуть ці порушення, і відносно і реагування. Це адвокат Соколовська, це її адвокат, який буде представляти її в процесі. Ще один адвокат Соловко Євгеній їде сюди з апеляцією. Останніх його прошу. Всі інші також адвокати є. Особи, які мають право бути присутні під час будь-яких дій щодо адвоката. Добре, хай нададуть мені підтверджуючі. Надайте посвідчення. Ні, ні, не посвідчення, а... Те, що вони є вашими адвокатами. Ви не зрозуміли, вони всі є адвокатами. Ні. Ну, так, хорошо, поки прикат. Ми на даний момент ще не з'ясували, що до яких слідчих дій йдемо. Спочатку йде допуск адвокатів, а потім вже все інше. І якщо ви адвокат не знаєте, я вас ще раз запитую. Скажіть, будь ласка, для чого ви мене сьогодні викликали і чому ви намагаєтесь зобов'язати осіб даних адвокатів звільнити це приміщення? Тому що ці особи не є учасниками. Я зрозуміла. А для чого ми з вами тут знаходимось? Можна дізнатися? Звісно, можна. Я говорю, остаються ті особи, які допускаються. Я вам задала конкретне питання. Я вам відповім потім на це питання. Ви зараз відповісте, ви зараз намагаєтесь зобов'язати осіб, адвокатів, моїх колег, звільнити це приміщення. Я хочу дізнатися, на якій правовій підставі, що зараз буде відбуватися? Зараз буде відбуватися допит вас в якості підозрюваного та вручення вам клопотання про міру запобіжного заходу. Я зрозуміла. Скажіть мені, будь ласка, на якій підставі і надайте докази вручення мені повідомлення про підозри. Вам було надіслано листом. Докази вручення. Є квитанція. Ну, по-перше, я кажу, давайте ми розберемо учасника. Журналісти? Хай вони присутні. Я можу подивити посвідчення. Сторонні особи, вийдіть, будь ласка, з кабінету. Тут немає сторонніх осіб. По-перше, по-друге, всі особи є адвокатами. Надайте свої документи, надайте свої повноваження. Встановлюйте особу, ваш спеціальність, будь ласка. Говорите і ліс. Тримайте. На це потрібен дозвіл. Так от це є. Ні, на присутність прес-служби. Повинен бути лист на прокуратуру Київської області і надання дозволу на присутність преси. За це нас відповідає прес-секретар. Коли таке було? Я Верховна Рада. Це акредитація Верховної Ради, якщо ви бачите. Я що бачу. Там такого дозволу не треба. Інші особи, хто є? Так що, будь ласка, помічник адвоката Клочкова, члена ради адвокатів. Без фантазії. Адвокат Валерій Максим Володимирович. Да, є. Окей, добре. Я представився.
Адвокат Кличков, так. Передара на те, що ви є адвокатами Соколовського Олександра Владимировича. А з яких таких підстав повинні особи пред'являти ордера, що вони є мої адвокатами? Є два адвоката на даний момент, які є моїми адвокатами на підставі договорів. Всі інші особи, я бажаю особисто, у зв'язку зі спеціальним статусом моїм у цьому провадженні, в тому числі, їх присутності. Тому що на даний момент відбувається фальсифікація вами, в тому числі і вашим керівництвом, кримінального провадження відносно мене у зв'язку з моєю участю у справі Єрофєєва. І ви це знаєте не менше, ніж я. Тому, будь ласка, всі особи, які тут присутні, забезпечать відкритість цього кримінального провадження. І подальше, відповідно, оскарження дій. І в якості, в тому числі, свідків. Тому, будь ласка, проводьте там, що ви хотіли мені надати, докази вручення підозри, я чекаю. Да. Ми не знайшли доказів. Поки що. Предоставили ж? Ну, да. Там пише та саме камера. Чекаємо. Надання доказів.